По адмінпослугах категорично вас підтримую. Скорочуйте, уряд готовий прийняти в 6 разів скорочення кількості адміністративних послуг. Це зменшення навантаження на громадянина і на бізнес. Тому що держава робить бізнес на своїх громадянах, що не є прийнятним. З 3 тисяч скоротити в 6 разів, там 500 буде адміністративних послуг базових, визначити конкретну ціну і крапка.